Привіт, це канал «Все про кросівки». Найчастіше запитання, яке задають продавцям кросівок в магазинах, це «Где произведены эти кроссовки? Откуда вы их возите?» І коли чують відповідь, що левова частина виробничих потужностей відомих спортивних брендів знаходиться в країнах Азії, зокрема у Китаї та В'єтнамі, дивуються, як це так? Але так склалося історично, що ці держави споживачі асоціюються з підробками, і тому всім здається, що оригінальні Adidas мають виготовлятись лише у Німеччині, а Nike – у США. Але насправді все не так. Китай, В'єтнам або Індонезія – це норма для фірмового взуття. Однак, як ви знаєте з наших минулих відео, наприклад, у компанії New Balance є серія Made in USA та Made in UK, які виготовлені виключно у США та Британії відповідно. Тому сьогодні я хочу поділитись своєю думкою про 993-ю класичну модель цього бренду, яка виробляється саме у Сполучених Штатах. І перед початком просимо вас підписатись на канал та вподобати це відео. Тим самим ви допоможете у розвитку нашого каналу. Отже, поїхали! Одразу скажу, що кросівки з фабрики йдуть із розв'язаними шнурками. Це вже я сам зав'язав перед тим, як знімати огляд. Не знаю, чому саме вони так роблять, мені здається, що економлять людину години, щоб не витрачати зайвий час. Але це припущення. Якщо ви знаєте, чому шнурки у кросівках серії Made in USA не зав'язують на виробництві, можете написати про це у коментарях. Заготівля кросівок комбінована, поверхні шиють із різноманітних матеріалів. Основа – це натуральна замша, доповнена вставками із синтетичної тканини та штучної шкіри. Фірмовий логотип New Balance рефлективний. Світловідбивні вставки знаходяться також на заднику та під шнурівкою. Підкладка виготовлена із декількох шарів штучного текстилю. До речі, текстиль такий м'якенький, приємний на дотик. Набивного матеріалу всередині не так багато, але фіксація стопи має бути на хорошому рівні. Якщо кросівки просвітити ліхтариком, видно, що вони мають достатньо добру повітропроникність. Ноги мають почувати себе комфортно у теплу погоду. Хто володіє такою моделлю, можете розказати, як вони себе поводять у різних погодних умовах. Регулювання повноти та фіксація кросівка відбувається за допомогою шнурівки. Шнурки дуже широкі, не такі, як на звичайних моделях. Люверси тут прості отвори без посилення. Зверху є тільки дві пари пластикових люверсів для більшої надійності. Язичок, до речі, тут дуже широкий та масивний. Мені подобається. Навіть якщо буде трохи сповзати в сторони, то нічого страшного. Він додатково утримується тією ж шнурівкою. Устілка виймається без проблем, вона реально дуже крута, перфорована, має анатомічну форму. З виїмкою для зводу або арки стопи обожнюю такі устілки, побільше би таких на всіх моделях усіх брендів. Тепер перейдемо до підошви. Вона, в принципі, найцікавіша та дуже технологічна. Проміжна частина підошви відливається з піноматеріалу, який називається не просто EVA або етилен вінілоцетат, а Act EVA, яка вміщує в собі дві технології – DuPont та Engage для максимальної амортизації. Також в районі п'яти розташована амортизаційна вставка Absorb. Вона набагато тактильно м'якіша, ніж основний шар підошви. Підметка тут повністю гумова з дуже якісним малюнком протектора для забезпечення доброї тракції. До речі, для виготовлення гуми використовується технологія Endurance для забезпечення максимальної тривалості життя протектору. Щасливі власники цих кросівок, скажіть, будь ласка, наскільки довго ходить підметка? Тепер хочу висловити свою думку щодо цієї моделі. Якщо ви давно підписані на цей канал, то маєте знати, що я щиро полюбляю класичні моделі та ретро-силуети. Ці кросівки не виключення, мені дуже подобається їх зовнішній вигляд, саме так мають виглядати кросівки у буквальному розумінні цього слова, такі собі татусеві шузи. На нозі вони сидять добре, колодка дуже зручна, особливо якщо брати до уваги мій підйом. В них комфортно ходити, не скажу, що тут якась захмарна амортизація, але її достатньо, щоб гарно себе почувати при тривалих прогулянках. Відмічу, що мені здалося, що вони трошечки більше мірять. На огляді саме мій розмір – 8 US на 26 см, але я би їх зробив трохи менше. Це не означає, що мені треба брати на піврозміру менше, але факт залишається фактом.
В New Balance 993 Made in USA є один великий мінус – це їх ціна. В США їх повний прайс – $200, що по нашому теперішньому курсу просто космос. Але можна дочекатись розпродажу або купити в магазинах, де розпродають минулі колекції. В принципі все. Давайте дивитись, як вони виглядають безпосередньо на нозі. Це був огляд кросівок New Balance 993 Made in USA. Якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, вподобайте його та підпишіться на канал. Дякуємо за увагу, бережіть себе та своїх близьких.